Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных для страны темах и приглашаем наиболее интересных людей. Сегодняшний наш гость дважды народный депутат Украины, правда, позапрошлого и прошлого созывов, Леонид Емец. Привет. Добрый. Леня ходит часто в АТР, ну, как часто, всегда, да, когда приглашают. Когда приглашають? Да, я благодарен. А сейчас чем занимаешься? Я викладаю. Я доктор юридичних наук. Власне, читаю певний курс лекцій в Дніпрі, в Києві. Займаюся юриспруденцією, як то називають, приватним сектором. Але політику не залишаю, тому що або ти займаєшся політикою, або політика займається Ну, а в тобою. какой форме, Леня, ты остался в политике? Та в усіх насправді. Ми зараз маємо громадську організацію свої. Там об'єдналися достатньо цікаві люди з власною позицією. Там Так это Борислав же... Береза, Лена Сотник. Да. Все, я так Це, вспомнил, да. Ми зараз, ми рік чекали, сподіваючись, як в принципі вся Україна, що можливо перше враження було хибним і такі чудо трапилося. Зараз влада буде розвивати нашу країну, рухати її туди, куди нам всім завжди хотілося, до європейських, цивілізованих стандартів, багатих людей. Ну, те, що нам обіцяли. Що, ні? Ви як і кожен, хто зараз живе в Україні, може дати конкретну відповідь, що ні. Просто взяти перелік тих обіцянок, які виявились, м'яко кажучи... Ну, там изначально мы же понимали, что многие обещания нельзя выполнить, что они не нам с тобой давались. Да. Ми розуміли, але, знаєте, надія помирає останньою, плюс, в принципі, кожна людина може помилятися. Те, що нам з нашим досвідом здавалося таким, що, м'яко кажучи, сумнівним всі ці обіцянки, але, демократія дала інструмент Зеленському, дала повну владу, навіть більше, ніж повну владу. Такої повноти влади, як у нього ніколи за всю історію незалежної української держави ні в кого не було. Тобто, він президент, який має монобільшість в парламенті, свій уряд, який він може міняти отак, коли йому подобається. Уже і змінив один раз. Незалежно від того, є в уряду імунітет, немає імунітету. Він міняє, він поміняє його і другий раз, і третій. Тобто ти ж не вважаєш, що це якась проблема, що там вони не проголосували за цю програму правительства? Ні, я вважаю, що це проблема. Просто я розповідаю, чому ми чекали рік, тому що ми хотіли... А що це за організація свої? Я так просто бачив ролик в інтернеті. Це партія? Це що? Ні, це ще не партія, це громадський рух. Ідея його полягає в тому, що ми втомилися, навіть не так не втомилися, ми вважаємо, що ота межа очікування, вона вже закінчилася. Тобто дозволити собі стояти і просто дивитися і якось це для себе в душі залишати висновки, ми вже не можемо, тому що ми, очевидно, бачимо, що це не предмет для споглядання, бо в прірву ми йдемо всією державою, и те, кто споглядають, и те, кто... В чем прорва? Вот расскажи, пожалуйста. Вроде все на месте. Хрещатик едет, Верховная Рада стоит. Да, там есть хорошие депутаты, есть плохие депутаты. Всегда так было, да? Вот. Что такого особенного сейчас происходит, вот, на ваш взгляд? По-перше, скажімо так, такого складу парламенту, як зараз, не було ще ніколи. За якістю? За якістю. Очевидно, і це факт, я можу з свого досвіду розказати, що завжди багато депутатів не цікавилися і не читали закони. Я вже не мовчу про те, щоб вони їх писали. Але такого рівня людей, далеких від політики, які сьогодні є в парламенті, такого ще ніколи не було. Представники народу. Слухайте, не можна все звалювати на народ. Народ можна обдурити. І це не вина народу, що його дурять. Звичайно, є приказка, якщо тебе один раз обдурили, це винен той, хто обдурив. Якщо другий, третій раз, то ти вже сам винен. Але все-таки це політика. Люди реально обрали Зеленського, тому що вони хотіли помститися Порошенко, хтось хотів вірити в швидкі і прості рішення. І, в принципі, у нас дуже розвинено почуття такої справедливості в плані того, що ми не можемо дозволити тим, хто нас обманув,
ну, наживатись на Слушай, цьому. Сергей, объясни мне, пожалуйста, может, я что-то не понимаю. Я совсем не в восторге был от Порошенко во всех его проявлениях. Да? Кучу всего знаю и даже говорить не хочу. Да? Ну, за что ж мстить-то ему? Что же он такого сделал, что ему мстить надо было? Вот это понятие для не доходит уже там, не знаю, долгое время. Ну, кожен, я думаю, знайшов для себе пояснення, за що мститися. За те, що не стали люди багатшими, за те, що правила бізнесу, ну, для тих, хто бізнесмени, не стали однаковими для всіх. Хтось за те, що судова система так і не стала Ну, справедливою. то есть ожидания не соответствовали действительности, да, скажем так? в итоге? Хтось втомився від того, що у нас війна, від того, що ми живемо в стані постійного стресу. Комусь хотілося. Ну, Порошенко ж теж на початку своєї каденції на виборах обіцяв, що війна закінчиться за тиждень. Так, це було ще в тоді, принципе, да. до того моменту, як Росія на нас повноцінно. Сергей, у нас есть телефонный звонок в студию, мы же в прямом эфире. Добрый вечер, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Сергею. Алло, добрий вечір. Добрый. Я з Івано-Франківська, мене звати Василь. У мене от таке запитання до пана Леоніда Ємця. Це досвідчений політик, я його досить поважаю. Ще таких багато досвідчених політиків чув, наприклад, Чумак, ще інші. Ви чуєте мене? Чую. Так, і от рік тому назад, і знаєте, раніше всі вони казали, що вони щось підтримують Зеленського, чогось вони від нього очікують, чогось нового. Ну, слухайте, люди, ви ж дорослі люди, ви така досвідчені політики. Що ви могли від нього очікувати? Що ви знали, що він себе представляє? Що навколо нього, яке шобло зібралося? Ви, як то кажуть, ви що діти маленькі, що? Тепер ви, як то кажуть, плачете, що ви чогось, як то кажуть, не дочекалися того, чого ви чекали. От то будьте, тепер не треба щось чекати, тепер треба робити діло, а не збиратися в якісь організації. Треба це чудо, як то кажуть, зелене поскоріше, як то кажуть, чемоданчики відправити його з банкової, а не просто знову чогось очікувати. Дякую. Дякую. Ну, за запитання, в принципі, чого чекали і чого очікували. Ну, по-перше, його для початку обрали. Обрали з шаленою підтримкою. 73% виборців зробили Володимира Зеленського українським президентом. І тут, ну, це просто констатація факту. І на той момент це треба було прийняти, це, ну, демократія себе так проявила. А чого ми очікували від Зеленського? Ну, як і всі очікували, що він буде кращий, ніж нам здавалося. Ну, бо ми нічого на той момент з цим зробити не могли. Ми могли лише, як то кажуть, сподіватись на краще. І дуже хотіли, щоб у нас наші прогнози не виправдалися. От чесно, я, як і багато моїх товаришів, не стали депутатами, програвши Зеленському, його команді там в Києві, але при цьому ми не бажали Зеленському, знаєте, такого ніщівного програшу ні його політичні сили, тому що, ну, ми зрозуміли, що це єдиний президент і єдина влада, яка в нас є. І як би ми її любили, не любили, але від їх рішень залежить наше з вами майбутнє. І тут, ну, я принаймні готовий був підтримувати і допомагати, якби б у них таке бажання виникло і по міжнародній політиці, і по зв'язкам в ПАРЕ. Наша команда має, ну, тих депутатів, які були і представляли делегацію в ПАРЕ, ну, дуже широке коло стосунків з депутатами європейських країн. У нас, ну, грубо кажучи, у нас є навіть чат в WhatsApp, де підписано там 50 чимось депутатів усіх країн Європи. І якщо якусь інформацію у нас виникає бажання донести до парламентарів всієї Європи, ми можемо це зробити за декілька секунд. Ми просто напишемо повідомлення, і парламенти там 40 країн європейських отримують інформацію, що у нас важливо відбувається, або яку інформацію ми хочемо донести. Ну, такі важелі інструменти комунікації на дорозі не валяються. І ми готові були віддати їх всі для того, щоб ми як країна почували себе сильнішим і, ну, непрості часи і виклики, які перед нами зараз стоять. Якщо ви думаєте, що це комусь знадобилося, хтось до нас звернувся з проханням про, я не кажу допомогу, а просто про те, щоб ми віддали. Ну, про консультацію, скажімо так. Про консультацію. Ми ж представляли українську державу, і 7 років роботи, ну, треба було просто продовжити і розвинути далі.
А ці ребята просто взяли, відмовилися від того, що робилося до цього, і вирішили, що вони почнуть все спочатку з нуля. Ну так, вибачте, воно вийшло, м'яко кажучи, погано. Ну це, якщо ми цензурними словами говоримо. Ці наші здобутки, які ми як країна мали в ПАРЄ і в дипломатичних стосунках, вони втрачені там, де ми їх могли розвинути і насправді очолити проросійську, антиросійську коаліцію. Ці моменти теж було втрачено. Зараз там позиція в наших партнерів приблизно такого гатунку. Якщо вам це не треба, то навіщо вони мають международной надриватись? политике мы еще вернемся. Надеюсь, ты ответил на вопрос зрителя. Я прошу прощения у наших зрителей. Я оговорился впервые со мной в жизни такой. Я Леонида назвал Сергеем. И почему-то написал на листке себе Сергей. Какой, кстати, Сергей? На экране у меня Леонид. В Википедии Леонид, а написал Сергей. Какой-то Сергей перебил Нічого, мою мысль. можливо, я і вся наша країна станемо багатшими. Да. Леонид Емец, народный депутат двух созывов. И вот хотел сказать дальше про историю с Порошенко. Вот эти суды над Порошенко. Что это такое и к чему это может вообще привести и приводит? Ну, це Слухайте, очевидно, немає справи Порошенка, яку треба розслідувати для того, щоб встановити, скоїв він злочин чи не скоїв. Є Петро Олексійович Порошенко, якому намагаються знайти справу будь-яку. Їх там уже 27 чи 28. Помнишь, это, как говорили, был бы человек, а дело найдется. Ну да? вот, поговорка НКВДшников Порошенко там його были. підшукують активно це діло. Причому там уже настільки абсурдні якісь справи вони, що це дістають. Це реально виникає величезне питання щодо розумових здібностей авторів цієї роботи проти Порошенка, бо вони це самі перетворюють на фарс і на цирк. Но это же имеет эффект не только, мы же не за кино наблюдаем, правда? Порошенко, там, нравится он вам, не нравится, но он бывший лидер Украины. Президент. Президент, с которым, вот просто начиная, грубо, почти с Майдана, да, вот эти 5 лет все эти люди, парламентарии, международные организации, президенты, премьеры, многие не сменились. Они от него узнавали о том, что нужно Украине. Они с ним имели дело, когда какие-то акты принимали в поддержку. И вдруг человек, с которым они все это время имели дело, он для них лицо Украины, да, его начинает судить, гнобить, гонять по судам, да. А что они должны об этом подумать? Что что-то не так? Что на украинцам вот уже этот курс не нужен вместе с этим президентом? Или что? Как? Дивіться, в мене самого з Петром Олексійовичем були непрості стосунки. В основному це стосувалося судової реформи. Я его вообще не знаю. И про судовую реформу, кстати, тоже поговорим. Але да. зараз мова не про Порошенка. Мова йде про те, що ми живемо в країні, де людину, точніше, будь-якій людині може загрожувати перспектива отримати кримінальне провадження не тому, що він скоїв злочин, а тому, що ця людина комусь не подобається. Або про нього... давайте... Стерненко тоже имеешь в виду дело? Будь-хто. Насправді будь-хто сьогодні не... Дві громких справи. Це тільки ті, які голосні. Насправді дуже багато, теж Омеляна можемо згадати. Там до этой фази ще не дошло. З його памперсами і всіма іншими. Абсурдні справи по своєму вигляду навіть. То есть видно, даже не вдаваясь деталям, що щось тут не від правосуддя, а какая-то фігня. Слухайте, Володимир Зеленський на стадіоні в очі Петру Порошенко і на камеру для всієї країни сказав, що я ваш вирок. Это все-таки політичний, він мав в виду приговор. Я не знаю, що він мав на увазі, але він це сказав дуже чітко. І зараз він знаходиться в дуже якійсь вузькій парадигмі для себе. Тому що він або має сказати, що він не вирок Порошенка, і тоді, я не знаю, вибачитись перед Петром Олексійовичем, або має довести всім, що таки Порошенко злочинець, і він його вирок. І, я б, якби Володимир Зеленський зараз вийшов і сказав, ми розібралися, це була політика, там немає підстав реальних, і, вибачте, але справедливість і закон понад усе, тому справи всі закриті. Когда у нас насчет политики извиняться, это будет новая эра, совершенно другая. Я би вірив в те, що ми нарешті почали жити в країні, де є верховенство права. Але зараз, знову ж таки, коли ми говоримо про дурість в головах, вони ж навіть ці політичні переслідування
не можуть зробити так, щоб це прям не світилося величезними такими неоновими буквами. Це політичні переслідування. Причому не лише для нас. Мгм. Це ж світиться для наших Я про це європейських говорю, я іменно з партнерів, цієї для точки зрення, Сполучених да. Штатів, для країн Азії, про те, що Україна перетворюється в країну з тоталітарним режимом. Тому що коли людей починають притягати до кримінальної відповідальності не за злочини, а через їх політичну позицію, через те, що вони мають бажання виходити і голосно виступати там з трибуни, на Майдані, то це і є тоталітарна держава. Можливо, оцей, знаєте, такий поступовий перехід і несприйняття нами того, що ми вже живемо в тоталітарному суспільстві, він, знаєте, якось скрашує цю ситуацію. Але давайте визнаємо, країна, де держава переслідує за політичним мотивом, це тоталітарна країна. Країна, де для одних закон, тому що вони зараз при владі на посадах, і вони собі можуть дозволити порушувати карантинні правила і карати всіх інших за те, що Зеленский вони їх сам порушують. сказал, заплатит при любом решении суда за нарушение карантина. Я хочу, щоб ті, хто знаходяться при владі, починаючи від президента і закінчуючи санітарним лікарем, який там сором'язливо десь на задньому фоні, на цьому фоні знаходились, вони не штрафи платили, а Не не порушували, скоювали. да. Вони, знаєте, президент – це ж найвища посадова Це особа. приклад для Це багатьох, приклад для да. всіх. І коли Правда. суспільство дивиться на те, що президент сам нехтує і так дуже просто нехтує карантинним правилом, що ми хочемо від людей? Чому вони мають дотримуватися? Ні, Чому люди не починають думати, що це все єрунда, тому що, по-моєму, нас реально розводять, а гляньте на наших депутатів, вони без масок Так, бігають. по все, кругам. дальше мы в это не будем углубляться. Это получится политическая уже борьба в нашей студии. Та ні, це правда. Нет, смотри, я все-таки думаю, что когда Зеленский говорил, я ваш приговор, но все-таки не имел в виду тюрьму для Порошенко. Я думаю, що 72,5%, які є виборцями нашої країни, подумали, да. думали саме про Но кримінальну я надеюсь, что відповідальність. все-таки это не так в итоге, потому что судить Порошенко это очень пошло. Это очень некрасиво выглядит. Я понимаю, что это там не Зеленский его судит, а фамилию судьи, когда я называю, у меня вообще начинается судовая реформа, про то, что твое, что ты занимался. Да, И мы судья эти Бог, руины да, этого да, всего да. наблюдаем сейчас, да. Но я хочу все-таки поспорить с тобой по поводу тоталитарной державы. Дело в том, что вот сейчас мы будем говорить про по-настоящему тоталитарную страну, вот, где действительно нельзя ничем защититься. Называется эта страна Российская Федерация. Вот. И почему одна из причин, что я тебя позвал, потому что ты в международных делах сильно смыслишь, ты был в ПАСЕ. Вот. И также мы присоединим до нашей беседы Романа Самбулюка. Я не знаю, вы знакомы лично, нет? Но Лично нет. ну вот познакомимся пока так, потом лично познакомлю. Это, повод понятный. Повод это то, что Путин наговорил и написал в последние дни, и когда говорят, что вот за Путина там 5 спичрайтеров писали. Нет, это Путин писал. Там вот прям видно, что это он. Вот его этот стиль, его вот эта ментальность, его мессианство, которое у него в башке сидит, вот про русский мир, про собирание земель, на самом деле, вот все это такое прочее. Но я бы хотел, конечно, начать, тут много всяких цитат, но я хотел бы начать вот с этой очень короткой минутной цитаты, где он говорит про бывший СССР. И, не конкретно, но понятно, что про всех вокруг. И в первую очередь, конечно, это касается нас. Да, видео из его интервью пропагандистскому каналу российскому. Другие вещи, связанные с нашим суверенитетом. При создании Советского Союза в договоре было прописано право выхода. А поскольку не было прописана процедура, то возникает вопрос. Если та или иная республика вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого союза. Ну хотя бы тогда выходила с чем пришла. И не тащила бы с собой подарки от русского народа. Мы имеем. Да. Ну вот обсуждали как раз сейчас выражение лица вот этого фюрера
посеревшего и так далее. А вот что ты заметил, что свет поставлен, да, как-то? Ну, на самом деле, от те, про що ви говорили, Путін, він світськими бесідами не займається. Він, коли щось говорить, кожне слово от, для нього дуже важливе і дуже зважене. І тут не треба до цього ставитися як до просто там Владимир Владимирович там що-то сказав. Ні, він це сказав з конкретною метою, і він чітко розуміє, що він каже і навіщо каже. І це не лише словами він каже, навіть цей світло, яке поставлено, цей загальний фон, ну, достатньо погрозливий, такий жорсткий тон задається. Це не легка розмова, не легке інтерв'ю. Це людина, яка збирається жорстко погрожувати всім своїм поглядом, словами, жестами. І це погроза, яку вони отак от сформулювали, погроза всім. Перш за все, погроза, звичайно, тим, хто переживає за продовження російської агресії. Це не лише українська проблема в цьому А випадку. чья ще? Ну, це Білорусь, навіть задуматися білорусам і казахам Казахстан. однозначно. Путін зараз знаходиться в форматі передачі влади самому собі. Тобто він зараз формує той момент пролонгації себе. І ми ж бачили, він обирав декілька сценаріїв. Він розглядав сценарій, де передати це наступному президенту або Я думаю, никогда он уряду. не рассматривал такой вариант. Это делали вид они. Ну, мне так казалось. Зараз він його відкинув, очевидно, він збирається сам залишатися до останнього, мабуть, поки буде живий, але ну, він системно підходить, в тому числі і до питання того, що він не вічний. І він хоче залишити цю владу в своїх руках навіть після смерті. Тому він дуже серйозно підходить до питання правонаступників, а також гарантій того, що ну, це не буде як Сталіним, коли просто пошматують його насліддя. Чтобы еще и на могилу не плюнули, да, не вынесли. Однозначно, в нього є кому передавати владу, і він робить все для того, щоб ця влада була єдиною. Я хочу, чтобы мы долучили до нашей беседы Романа Цимбалюка. Рома, ты где? Я тут, добрий вечір. У нас в гостях Леонід Ємець, колишній депутат двох скликань. Вот. А Рома — это какой-то пожизненный журналист, единственный украинский в Москве. Вот. И он все это, конечно, он герой, вот, потому что он все это смотрит, терпит, но не только. Он же еще и вопросы им задает. Вот сегодня, Ром, расскажи нам, как ты сегодня пытался вот по этому как раз интервью, да, это, насколько я понял, получить комментарий у пресс-секретаря вот, Кощея Бессмертного, фамилии Песков. Едер, ну, по-перше, я хотів би тебе поправити, бо ти щось на себе занадто багато взяв, коли сказав, що це пожиттєве відрядження, і це насправді не так. Прийде час, я повернусь додому в Київ. Я тебе тролю, Ром, просто тролю. Що стосується цього, насправді це не тільки мене питання, і ці слова розтлумачити просили і російські журналісти. Фактично, Дмитро Пєсков пояснити це не зміг. Він намагався якби згладити гострі кути і сказати, що це він таким чином розмірковував про Конституцію Радянського Союзу, яка була недосконалою, яка призвела до зруйнування Радянського Союзу. Але я його питаю, так, а при чому тут Радянський Союз і сучасна Росія? Чи передбачає, що в новій Конституції буде можливість, що хтось з суб'єктів може вийти з сучасної Росії? Він каже ні. І, ну, власне, я у нього запитав, що чи винні ми, українці, ще якісь території росіянам. Він сказав, що начебто ні, але щось не дуже переконливо в тому плані, що ну, читайте агентство, читайте те, що він сказав, безпосередньо перше джерело. Ну, в общем, я понял. Ну, то есть ты считаешь, что все-таки, что сказано, то сказано, знаешь, как
Ну, то есть это была, в принципе, прямая угроза. И все эти расшифровки, все эти попытки как-то все это смягчить, это все от лукавого, да, с их стороны? В таких ситуаціях, мабуть, варто процитувати самого Володимира Путіна. Він в складних моментах завжди каже, що Пєсков несет пургу. Мабуть, це досить жорстко, але в даному випадку, коли ми посилаємося на такий авторитет, то можемо це зробити. Всі це чули, і зрозуміло, що подарки руського народу, вони жодним чином нічого не мають спільного з тим процесом, вони його називають конституційним, який відбувається наразі в Росії. Обнулення, там ще є якісь поправки, які насправді не мають ніякого значення, бо все, крім обнулення строків президента Путіна, воно вже в тій чи іншій мірі є в російському законодавстві. Абсолютно все. Вот мне, наверное, Лене тоже интересно, а как у них вот это все сейчас происходит? Там онлайн-голосование какое-то? То есть они хотят сделать какой-то образцово-показательный референдум по этому поводу? Что вот вообще звонят там по телефону, какие-то такие, ну, мы далеко от этого ушли уже, не знаю, как это происходит. Насправді, наскільки я розумію, Володимир Путін просто вирішив завершити ці всі формальності, тому що, по-перше, з юридичної точки зору обнулення вже завершено. Є рішення Російського конституційного суду, є підпис президента. Оце голосування, яке вони намітили на 1 липня, ну це, так би мовити, там спертися на широкі верстви російського населення. Зараз далеко не всі, навіть путінські фанати, готові йти на дільниці по коронавірусу, і хоч і лікарі кажуть, що піти на дільницю – це саме, що купити хліба, але, як то кажуть, дурних нема. Тому вони запровадили там частково електронне голосування, розтягнули голосування на тиждень. Ну, звичайно, будуть якісь образцово-показові дільниці, де будуть стояти в черзі, можливо, будуть бити чолом, казати, що ми підтримуємо Володимира Путіна, нам Крима мало, давай ще, і так далі, і так далі. Ну, насправді, голосування в Росії, воно нічим не відрізняється, ніж на українських окупованих територіях, коли результат всі завчасно знають ще до моменту, ну, коли про це оголосили російському населенню. Лень, ты, кстати, тоже можешь общаться с Ромой совершенно спокойно, если Дякую. есть Ну, какие-то... питання насправді абсолютно ті ж самі, які би я задавав. Ну, скажіть, отут ми почали обговорювати, що є різного рівня тоталітаризму режими. Що якщо ми говоримо про тоталітарний режим Путіна, це такий вже матьорий тоталітаризм, де, в принципі, ніхто і не розраховує, не очікує ніякої іншої поведінки від влади. А у нас в Україні, ну, ми поки що знаходимося от на початку розвитку тоталітарного режиму, і для нас це все в новинку. І знаєте, ще так, ми не готові, ну, хтось дуже не готовий, а хтось ще, здається, навіть не розуміє для себе про те, наскільки це може, в що це може переродитися. От з вашого досвіду, скажіть, де та межа, коли ми можемо сказати, що ми виходимо з тестового тоталітарного режиму вже в такий стабільний, сталий? Коли це проявляється? Це на рівні там політичних посадок і переслідувань, на рівні відсутності якоїсь реальної опозиції, на рівні того, що у нас є ті люди, які мають більше прав, ніж їм передбачено законом, більше прав, ніж в інших людей. Чи це має відбутися якісь уже перевибори цього тоталітарного режиму, точніше, носії влади з схильністю до тоталітарного режиму? Якщо вони вже переобрались, тоді ми кажемо, що от все, це вже сталий тоталітарний режим. Леонід, ну я би не проводив насправді паралелі між росіянами і українцями і нашою політичною системою російською. У нас зовсім інше. У нас бардак, це не тоталітаризм. Звичайно, я не кажу, що це неможливо. Але є думка така, що в Україні можливий тоталітаризм, але він буде не український. Ну, достатньо, знову ж таки, поглянути на окуповані території і на такий, як хрестоматійний принцип, приклад, це Донець із Луганськом зі своїми підвалами для катувань
громадян України. Але якщо говорити, де починається тоталітарний режим, це дуже просто з монополії на інформацію. Наразі ми до цього ще дуже далеко. Як би там не було, у нас є різні телеканали, які можна їх називати партійними, але тим не менше вони віддзеркалюють позицію різних політичних партій. От коли спробують, щоб всі співали одним голосом про геніальність нашого діючого президента, і вочевидь це буде не Зеленський, тоді, мабуть, треба робити висновки, що всі наші спроби побудувати демократичне суспільство просто зазнали поразки. Наразі я розумію, що до цього ставитися треба несерйозно і, долучаючись до вашої дискусії про те, що зараз переслідують президента України, не п'ятого, екс-президента, то я просто хотів би всім нагадати, що Зеленський і компанія казали, що Петро Олексійович барига, тобто він краде в Збройних силах, там скрізь краде. То якщо це так, то, будь ласка, пред'явіть це і покажіть корупційні злочини. І я переконаний, що якщо ви доведете це, дійсно доведете, то ніхто не буде з цим сперечатись навіть з прибічників Петра Олексійовича. Але наразі те, що ми бачимо, це дійсно схоже на виключно на політику. Ну, вот такое у нас включение. Мы со стороны иногда, знаете, виднее еще бывает. Рома, хотя не со стороны, конечно. Вот. И, конечно, он вернется обязательно в Украину. Просто слово «пожизненно» мне привязалось, когда я вот этого про вот этого бессмертного, не нашего бессмертного, а вот Кощея бессмертного, да. Вот. Что хочу сказать, хочу показать, сейчас редакторов попросить, чтобы все увидели. Сегодня серию картинок мне из Крыма прислали. Одна из них картинка, на которой крымские бейсболисты за президента, за поправки в Конституцию. Ну, понимаешь, без крымских бейсболистов, конечно, поправки в Конституцию невозможно внести. Вот, но там еще были хоккей на траве за президента Путина, там вот Федерация грибного спорта Республики Крым, за президента и поправки в Конституцию голосуем все. Причем дети какие-то стоят там на... Вот, вот да, хоккей на траве за поправки. Ну, интересно, а шахматиста нет? Шахматиста нет. Да, вот что-то ты обратил внимание. Смотри, сейчас там возьмутся за шахматистов и велосипедистов. Слишком. Ой, хочу еще, да давайте так и втроем мы продолжим. Я хочу посмотреть, знаешь что, Лень? Хочу посмотреть, ты не видел сегодня выступление патриарха Московского, всея Руси? Нет, Кирилла? Я что-то прочитал, что он там всех поздравил. Сейчас я тебе покажу это все. Да, а Ромка ты видел наверняка, да? Вот. В этот высокоторжественный день с особым чувством я обращаюсь к вам. Это день скорби и памяти. Это тот самый день, когда 79 лет тому назад, до зубов вооруженный в брак, наслаждавшийся и гордившийся своим полным превосходством над нашей страной, вступил, нарушив священные рубежи нашей Родины. Пусть Господь преклонит милость свою над Отечеством нашим, над народом нашим и нашими вооруженными силами, со знаменательным, скорбным, но одновременно торжественным днем. Всех вас сердечно поздравляю. Никогда еще в жизни со школы, я, наверное, самый старший из вас, я никогда не слышал поздравлений с началом войны. Это новая эпоха, круто, пацаны, молодцы. Да? А вообще праздничное настроение есть, Ром, там в Мордоре, да? Радуются началу войны, как-то в бантиках ходят там, да? Ну, зрозуміло, що це топ-тема для російського телебачення. Всі акцентують увагу на цьому храмі. І тут важливо відзначити, що, вочевидь, до президента Росії він якраз і є безсмертний, і тому до нього нікого близько не підпускають. Тільки три особи поряд. Він і, власне, патріарх Кирил з міністром оборони. Ось, і звичайно, це так дуже цікаво. І
що насправді відбувається? Патріарх Кирил, який претендує на те, що і Україна є канонічною Так. територією України, Так, це ж один з він патріархів. фактично говорить речі російським військовим про те, що вести завойовнюючі війни – це правильно, це корисно і це потрібно робити. І це такий якби ідеологічний відділ російської влади, церква, головний поп. Ми повинні забрати подарки руського народу. Якби все воно це треба розглядати як єдину лінію, починаючи від цих статей Путіна про те, що в 39-му році інкорпорували Латвію, Литву і Естонію, тобто російська мова вона багата, і слово анексія, окупація можна замінити інкорпорувати. Хоча за сенсом це абсолютно незмінне. І дуже цікаво, що насправді, я вам відверто скажу, мені неприємні ці новини там про переслідування Петра Олексійовича, але не хотілося б, щоб прийшов російський окупант далі на українську землю і всіх примирив, приблизно як в Донецьку, знову ж таки, там Луганську. І у нас президент в той час, як президент Путін розмірковує про інкорпорацію, президент Зеленський розміркує на тему, чи вірить він президенту Путіну, чи не вірить президенту Путіну. З цих слів, насправді, росіяни просто сміються і називають Зеленського нацистом вже, мабуть, останніх 2 місяці. Да що ж таке? Яка несподіванка, як кажуть. Слухайте, ти згадав цю його статтю в журнале «Национальный интерес», «National Interest», да, такие журналы его публикуют. Может, скоро на обложку Time опять попадет, как Гитлер и как сам он уже 5 раз попадал. Ну ладно, в общем, написал он статью, Путин, и вот в этой статье есть цитата о том, почему и как началась Вторая мировая война. Мне кажется, она очень хорошая. Я хочу, чтобы мы посмотрели и послушали, и потом обсудили. Угу. Вторая мировая война не случилась в одночасье, не началась неожиданно, вдруг, и агрессия Германии против Польши не была внезапной. Она – результат многих тенденций и факторов в мировой политике того периода. Все довоенные события выстроились в одну роковую цепь. Но, безусловно, главное, что предопределило величайшую трагедию в истории человечества – это государственный эгоизм, трусость, потакание набиравшему силу агрессору, неготовность политических элит к поиску компромисса. Как будто про себя говорит сейчас, а? Лёнь? Ну, да. По-перше, трошки до виступа Кирила, тому що не можу Да, ні, не конечно, втриматись. говори. Це сон разума порождає чудовищ. Очевидно, що джихади, крестові походи, оці всі вистави мають на меті одне – це прибрати здоровий глузд у людей і заповнити його цією агресивною вірою. Миссией какой-то, да. Месією і воплощенням Бога на землі, або самим Богом просто, якого особлює в нашому випадку, мабуть, Владимир Путін. Очевидно, все це робиться для оболванювання і власного народу, і власної армії, але все-таки ми ж живемо не в середні віки, ми живемо в часи, коли є інтернет, коли є доступ до інформації. І те, що ці методи діють, як і в них, так і у нас, так і по всьому світі, насправді це дуже сумна історія. Люди мають можливість думати своєю головою, але просто не хочуть. Не хочуть цим користатись. Людям зручніше, коли їх просто водять отак як стадо і направляють туди, куди вигідно. Це стосується, в Росії це просто проявляється так наочно. Виходить Кирил і починає розказувати про те, що ви
Божьи, значит, слуги, идите воюйте, возвращайте земли обетованные, і Бог вас, значить, за це буде любити. Або як Путін же ж колись розказував про те, що, ну, якщо ми всіх взорвемо ядерними Да, бомбами, мы то в рай попадем. мы в рай попадем, Да. да, вы неизвестно куда Он много попадете. цитат наговорил, и таких сакральных, и всяких разных. Но вот хорошо, что Леня упомянул. Сегодня уже у нас опрос вышел. Я не знаю, Ром, ты видел опрос? Что у нас треть украинцев тоскуют по Советскому Союзу до сих пор. Вот. Чешкадуете вы про розпад СРСР? Так, Украина в целом 33,5%. А? Нормально? Не. Все-таки чуть больше, чем половина. И 16% значит, с половиной, ну, не знают вообще, что на это ответить. Разница колоссальная, конечно, почти в 2 раза между Западом и самым крайним, ну, и Востоком. Вот. Центр там тоже юг. Ну, центр, понятно, да, чуть больше к западу. А по віку немає? От? Да, вот по веку мы не сделали, по-моему, графику. На самом деле зря, потому что там есть очень интересная вещь, которую хотел с вами обсудить тоже. Вот как это все работает. Знаете, что 16% опрошенных до 30 лет, то есть отматываем 30 лет назад, это 90-й год, тоскуют по Советскому Союзу. То есть, представьте, идет 6 молодых людей, Ром, вот по Киеву, да, из них 1 тоскует по Советскому Союзу. Ну, 5 еще более-менее там как-то идут ровно, а этот прям по Советскому Союзу тоскует, ни разу в жизни его не видев, да. Вот в чем феномен? Ну, как они там, вот, Ром, сделали это, что люди, тоска по совку, вот это какие-то величия и так далее. Какой главный механизм? А потом я вот спрошу у Лени, что тут-то происходит вообще вот с этим 6-й частью вот этих вот. Насправді все дуже просто, і якщо ми говоримо про українське суспільство і оці ностальгічні ці ноти, це успіхи російської пропаганди, яка працює в тому числі і на українську молодь зараз. Дивуватися цьому не потрібно. У нас принаймні є легальних 3 інформаційних канали, які оці постійно тези не відправляють, що в Радянському Союзі все було дуже добре, особливо ковбаса. Хоча, ну, здається, наразі з ковбасою в Україні проблем немає. А як це досягається? Достатньо подивитися тренди українського Ютуба, яким користується молодь. 90% контенту, який в трендах, тобто самий популярний, самий цікавий українській молоді, це все на російський продукт. Звичайно, там не тільки про політику і історію, там і якісь співаки, пісні, якісь дебільні от такі програми. Ну, можливо, я просто в іншій віковій категорії, не знаю, але тим не менше. І фактично люди з РФ свої оці уподобання, установки, вони їх переносять в українське суспільство. Звичайно, на це можуть повестися тільки люди з низьким рівнем освіти і без критичного мислення. Але ж від цього страждають не тільки українці, і подивіться на західний світ. Власне, якщо от додати про статтю Володимира Путіна, де він обвинувачує Захід 80 років назад в слабкості, фактично вони вважають, що Захід і зараз слабкий. І, власне, тому можна проводити таку політику, яку вони проводять. Власне, тому можна декларувати оці територіальні претензії, мабуть, ледве не до всього світу. Тому що якось, знову ж таки, якщо говорити про цитати Володимира Путіна, якось він сказав, що Росія ніде не закінчується. Тому тут, як на мене, всім треба бути уважним. Знову ж таки, згадуємо історію. Радянський або, якщо так, або солдат, як верховний головнокомандувач якого знаходиться в Москві, зупиняється там, де його зупиняють. Власне, так було і в 45-му році. Ну, я маю на увазі, звичайно, німців перемогли, і це абсолютно справедлива війна. Але питання в тому, що там вже пішла друга частина. Вони ж хотіли, очевидь, всю Німеччину, а не частину. Тобто, і зараз так само, якщо ми, наше політичне керівництво буде розмірковувати на тему побачити слово
бажання припинити війну в очах Путіна, ну знаєте, це не крок, це стрибок в напрямок поразки. Дякую тобі, друже. Дякую Роману Цимбалюку, який був з нами на зв'язку. Рад, що ви от в ефірі з Леней увиделись. Вот, а потом и лично познакомлю. Рома серьезнейший аналитик вообще по России, по пропаганде. Це видно. Просто, знаешь, я его иногда как лекции слушаю. Просто вот включаю его в YouTube, уж насколько я там прожил, да, но все-таки все меняется. Вот еще хуже становится. Вот 5 лет он там живет, я уже не живу там, а он эти 5 лет за всем этим наблюдает. Но на самом деле Путин вот этой цитатой, он как бы троллит Запад. Он говорит, ну вы же с Гитлером ничего не смогли сделать. Ну и все. Типа, ну вот и я такой же. Ну, насправді, роль Росії в Другій світовій війні настільки велична і потужна на теренах бувшого Радянського Союзу. Британія і Сполучені Штати трошки інакше дивляться на всю цю історію. Але, знову ж таки, ніхто не відкидає того факту, що дуже багато і українців, і інших представників інших країн Радянського Союзу просто віддавали своє життя за те, щоб зупинити російського агресора. Вот как это подавать? Вот они подают навіть так, не вопрос як, а навіщо? Тобто, якби не було Російського Союзу, я думаю, що зараз би Путін воспівав би Російську імперію. Вони і так це роблять. В его представлении это одно и то же. У него портрет Петра I. Вот он давал интервью, портрет Петра I висит. Первого русского императора, который себя императором. Очевидно, він уособлює себе з імператором. Так. В кращому випадку, так сказати, версія лайт. І він це так подає. І вся ця махіна працює на цей образ. І тут саме сумне, що люди це сприймають не критично, хоча достатньо інструментів для критичного мислення. Але таке враження, знаєте, якби зараз почали розказувати, що, слухайте, первинний оцей стародавній час, це ж класний був час. Екологічні продукти, на свіжому повітрі, ще тоді з мамонтами, коли. Все ж хорошо, природа, ніякої загазованості, красота. Потім би провели опитування, і на 60% певно би сказав, точно, прекрасный был час. Жили, нет, супер. вот Ромка же правильно, я даже об этом, кстати, не подумал. Вот когда я завел разговор про это, каждый шестого подростка, грубо говоря, подростка, 30-летнему, до 30, от 18 до 30, молодые люди совсем, да? Вот ты застал СССР, да? Вже мені там 11 років було, ти помниш же, пусті полки? Помниш? Вот да, я прекрасно пам'ятаю пусті полки, і те, які були черги для того, щоб купити там якісь сладості, просто елементарні. Причому це не були делікатеси. Приїхали просто цукерки, і за ними черги стояли. Знаешь, сейчас молодым, кто начинает рассказывать про это, говорит, да не может такого быть. Как-то захожу в магазин, и ничего нет. Говорю, да вот так, заходишь в магазин, и ничего нет. Они думают, не, этот что-то он врет. Все-таки старый черт, что-то он привирает. Це Радянський Союз боровся з ожирінням. Тому що, нет продукта, нет ожирения, все хорошо. Но вот он прав, на мой взгляд, что вот этот процент все-таки, это действительно люди, которые как сиськи присосались к русской пропаганде. Как бы она ни была, оттуда ли она идет, или она идет отражением через медведчуковские СМИ, но это все оттуда. Так ні, це ж не те, що пропаганда природня, коли є культура, країна є прикладом того, до чого треба прагнути. Як європейська, грубо кажучи, пропаганда, така хороша пропаганда. Це абсолютно штучна пропаганда, на яку витрачаються шалені гроші, ресурси і можливості, щоб просто насаджувати цей стандарт. У нас минута осталась. Что с этим делать? Вот ты как человек в политике, бывший и даже остающийся, и может ты вернешься еще в политику в большую. Вот что с этим делать? Мне кажется, что мы вторую каденцию президентскую проигрываем в одну ворота пропаганду русским. З цим треба боротися. Треба займатися просвітницькою діяльністю. І головне, слухайте, без цього нікуди. На пропаганду можна відповідати своєю пропагандою, але це має бути правда. В нашому випадку у нас є правда, і нам з цим легше йти. Бо там, де правда, там більше щирості. Але для того, щоб перемогти гроші, для того, щоб перемогти адмінресурс, владу, і не лише українську, а й російську, нам потрібно єднатися. Тому якщо ми підемо на наступні вибори, навіть на місцеві, окремими, як це називають, колонами, політичними силами, рухами патріотів, яких буде там пару десятків патріотичних рухів, а там буде концентрований ресурс просто на два, Зеленський і ОПЗЖ, а демократичні сили будуть вести 15 різних проєктів, то це закінчиться програшем. Це ж, знаєте, історія нас вчить, така ж постійна ситуація була.
кілька разів інтелігенція, демократія і всі інші програвали в зв'язку з тим, що між собою не могли знайти спільної мови. Тому я про це говорив на тих виборах, а результат ми маємо сьогодні. Якби на тих виборах ми домовились між собою, ми б виграли по мажоритарки так точно, ну, я думаю, в 2/3 округів. І зараз би була абсолютно інша ситуація в парламенті. І Цей парламент маєш. да, цей парламент. Якби по Києву, ну слухайте, там в мене декілька відсотків відставання від «Слуги народу». І так в кожних із 10 округах Києва. Якби в мене не йшли від Європейської солідарності люди, там скажем, Роман округи були Безсмертний, з якого нам путали да. нас постійно. Ты, конечно, он с тобой в одном округе? Да, понятно. четверте місце Я зайняв. понял, о чем ты говоришь. Тобто, ну, ми перемогли. І це не питання персоналі. Слухайте, якби я знав, що воно так є, і я перший би прийшов, сказав, давайте оберемо хто найкращий, об'єднаємося навколо нього і підемо. Я пропоную це ж зробити зараз. І я з цим публічно звертаюся до всіх політиків і політичних сил, до Петра Порошенка, до Юлії Володимирівни, до фракції «Голос». Давайте зараз об'єднувати наші сили. Объединяться надо вокруг принципов, а не вокруг людей. А людей надо выбирать на практике. Наші принципи плюс-мінус однакові. В чому от якраз проблема? Люди різні, принципи однакові. Ми хочемо європейську, сильну, патріотичну, єдину Україну без російських впливів. Хочемо рухатись в цьому напрямку, але чомусь ми знаходимося не в одній політичній силі, а їх там декілька десятків. І поки так буде продовжуватись, ми будемо програвати. Пока так будет продолжаться, Путину будут докладывать, он будет улыбаться и думать, Да? о, блин, все как 100 лет назад, как мне везет. Як все вообще». запланував, да. Да, ничего, потом в этом бараке будут из этой партии, в той из этой, здесь будут зеленые, а тут будут фиолетовые, а здесь радужные. А все будет обведено проволокой, и вокруг будут ходить люди с триколорами на шевронах и говорить «отбой». Да? А утром подъем. Спасибо, Леня, что пришел. Взаимно. Леонид Емец был дважды депутат и остающийся в политике человек. Вот. Ну, а вы остаетесь зрителями АТР, канала, который вас никогда не предаст и никогда не предаст Украину. Вот сколько мы есть, столько будем бороться с вашей помощью. Спасибо большое. До новых встреч. Смотрите АТР.